озброєння і з підсумками сьогоднішнього дня. Добрий вечір, і вам слово. Вітаю, пане Дмитро. Дуже коротко спробую оглянути те, що хвилює зараз. Ну, з позитивного, українська армія наносить філігранні високоточні удари, і ми все більше чуємо доповіді про різні позитивні епізоди. Або знищили склади, або знищили командний пункт якийсь. І це, звісно, дуже позитивні новини. Тим більше, що вони відбуваються на тлі того, що Верховний Головнокомандувач, президент України Зеленський, вже наказав звільнити південь України. І це, в принципі, звісно, що це свідчить про те, що є впевненість у власних силах, є впевненість в тому, що контрнаступ може відбуватися. Я чомусь гадаю, що ще трішечки зарано це казати про потужний контрнаступ, тому що головні озброєння, які українська армія має отримати, це, напевно, може відбутися десь на рівні серпня. Тобто той пакет, про який оголошував президент Байден під час саміту НАТО в Мадриді. Тому центр тяжіння, напевно, на контрнаступ буде саме десь на рівні в початку чи середини, можливо, серпня. Це моє таке відчуття, я можу тут, звісно, помилятися. Якщо відбувається постачання приховано зброї, то може бути і пришвидшена ситуація. Однак на тлі цих позитивних новин з фронту є низка суперечливих подій, які можна позначити як не воєнні впливи, але вони, ну, можуть відбутися і можуть мати негативний відбиток. Передусім йдеться про таку пані конгресвумен Вікторія Спарц, яка дала інтерв'ю «Українській правді», і ми пам'ятаємо, що вона казала досить в такому, не те щоб негативному, але в такому суперечливому, в суперечливій формі казала, що потрібно якось розібратися зі ймовірними зв'язками і ймовірною ролью, власне кажучи, керівника офісу президента пана Єрмака. Якщо то така більш-менш особиста ситуація, то тут в сьогоднішньому інтерв'ю ми бачимо ще більш вагомий посил, який може мати негативний відбиток. А саме, пані Спарц зазначила про те, що є проблеми із наглядом за коштами, які Сполучені Штати передають Україні. І вона при цьому зазначає, що якщо Україна не доведе зараз, не зможе домовитися зі Сполученими Штатами, саме з парламентськими структурами, то це може мати дуже негативний відбиток на майбутніх, я так розумію, постачаннях зброї і допомозі Сполучених Штатах. Наскільки ця ситуація є впливовою, сказати сьогодні важко, але те, що вона існує, це насправді, ну, не дуже добра інформація. Другий момент пов'язаний із санкційною політикою і тим, що санкції насправді поки що не дуже добре діють, як би хотілося. Хоча там і з'явилася інформація, що ЄС восьмий пакет санкцій готує, і що Сполучені Штати зараз починають більш жорсткі підходи до того, як Росія і Білорусь можуть обходити санкції. І при цьому Міністерство фінансів Сполучених Штатів оприлюднило величезний список країн, які допомагають Росії і Білорусі обходити санкції. Ну, це країни, там багато з них країн колишніх республік СРСР. Є такі країни, як і Грузія, і Бразилія, і Арабські Емірати.
Але що найбільш неприємно, ну, звісно, Китай і Індія там допомагають, Казахстан. Але що надзвичайно неприємно, це те, що туди потрапила Туреччина. Туреччина, яка і є і країною НАТО, і потужним українським партнером. І, до речі, і сьогодні обговорювали Зеленський з Ердоганом, обговорювали різні речі, зокрема питання постачання зерна. І тут Туреччина начебто готова допомагати, як і запевняє Ердоган, що готовий бути перемовником і посередником між Зеленським і Путіним, щоб припинити війну. Але у сухому підсумку, так би мовити, ми бачимо, що тут відбувається своя гра Туреччини, і вона не зовсім така для нас добра. Ну і так само Bloomberg сьогодні оприлюднив інформацію про те, що Росія продовжує заробляти на нафті величезні гроші і ці надприбутки. Тобто те, що ми казали на рівні 100 діб війни, коли визначили, що Росія майже мільярд доларів щодня заробляє, сьогодні ситуація майже не змінилася через 38 днів після тієї публікації. Тож досить важко, і величезний імпорт робить і Китай, і Індія, і ще певні країни. Тож тут є певна неприємність і можливість обмеження Росії поки що, ну, є таким лише бажанням, але не бажанням, яке не реалізоване. З позитивних моментів, які б я сьогодні хотів згадати, це те, що рішення Нідерландів надати Україні важку зброю – це дуже важливий позитивний момент. Те, що британська розвідка сьогодні оприлюднила свій висновок, що величезною проблемою російських угруповань є виснаження солдатів. Це також, в принципі, є очевидним, тому що фактично можна казати, що наступ українські захисники зупинили. І сьогодні саме багато хто з чиновників казав, що почала діяти західна зброя, і фактично йдеться якраз про те, що Україна може дійсно перейти в контрнаступ. Саме про це сьогодні багато розмов. Серед іншого, я хотів би відзначити, що сьогодні Верховна Рада прийняла дуже важливий закон. Закон, який забороняє оскаржувати рішення і накази командирів під час бойових дій і під час воєнного стану. Це дуже важливе рішення, тому що воно збільшить дисципліну, зменшить можливості здійснення таких проявів негативних, як дезертирство, що в невеликому такому кількості, невеликий, але мало і досі має, в принципі, місце. І те, що парламент почав саме своїм законодавчими актами підбиратися і закручувати гайки, так би мовити, дисциплінарні, це дуже, дуже важливий момент, тому що дисципліна в армії має бути залізна, а є свідчення того, що люди, які приїхали, які раніше не були в армії, вони якось дивно дивляться на те, що їм, ну, треба виконувати накази. Тому це дуже важливий момент, який, на мій погляд, матиме позитивні речі, позитивні результати. Про що ще хочеться сказати, це те, що заплановані дуже важливі події на середину тижня, будемо так казати, 14 числа. Байден має намір відвідати Саудівську Аравію. Це надзвичайна подія зараз. І всі зараз
ну, прикута увага зараз до цієї події, до цього вояжу, тому що це може суттєво змінити ситуацію на світовому енергоринку і зможе, як ми передбачаємо, як ми сподіваємося, що зможе більш потужно вплинути на позиції Росії щодо заробітку якраз на енергоносіях. Тож будемо сподіватися, що цей вояж буде успішним і зможе розв'язати багато питань. Ну, другий важливий момент – це перемовини Байдена і Сі Цзіньпіна, лідера китайського, це також вагомий момент, тому що зараз саме я чому звертаю увагу саме на невоєнні оці речі, на дипломатичні або економічні речі, тому що вони на цьому етапі, вони надзвичайно сильно впливають. І головне завдання тепер не дати Путіну оговтатися, не дати російським угрупованням відновитися і перегрупуватися, і бути знову готовими до активності. Ось цього не можна допустити, і щоб це не допустити, власне кажучи, саме не воєнні речі можуть тут допомогти. Це якраз перемовини, це позиція Китаю, який надзвичайно зблизився з Росією останнім часом під час певних успішних епізодів наступу. Але китайцям вже продемонстрували і їх застережили, що Китай залежить насправді від Європи набагато більше від Сполучених Штатів, ніж від Росії. Тому будемо сподіватися, що, власне кажучи, оця низка перемовин, низка подій, вона позитивно вплине і на перебіг подій в лінії зіткнення на поле бою. От на це хотів би звернути увагу. Дякую. Дякуємо вам, пане Валентине. Традиційно за підсумки дня Валентин Бадрак, ведуча Постров ТВ, директор дослідження армії, конверсії та роззброєння, власне, був з нами на прямому зв'язку. І на цій же миті